Нема лідера собачі! Ой, що ж кізонкою трапилося? Колюв у тробу, забуде про хворобу. Нема, колюв під хвоста, затанцює гопака. Колюв у вухо, буде танцювати, як муха. А щоб коза встала, дайте шматок сала та 40 градусів води, щоб вийти й туди, і туди. Дайте кільця ковбаски та бублики в язку. Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю. Дарую вам капусту, щоб у вас це було густо. Дарую вам часник, вашому дому оберіг. Дарую вам траву цілющу, щоб чоловіки були непетущі. А я дарую вам горіх, щоб не робили часом гріх. Тоді щасливі будете весь рік. Я не вічаю, як я живу,